починався. Ця вулиця Капітульна називалася, Капітульна це була церковна влада, всі вони мали там житло. Дмитро, я зараз проживаю в Берегові, от, і Ужгород мені дуже подобається, от, тому що це дуже стильне місто, дуже європейське і за своєю архітектурою, за своєю історією і за певною ментальністю городян. От, і в Ужгороді мені подобається от саме така міська атмосфера, от, яка, власне, тут найбільш витончена на Закарпатті. Можливо, в Мукачеві теж така атмосфера зараз формується, але в Ужгороді вона вже сформована, я думаю, ще з чеських або ще з австро-угорських часів, принаймні, якщо дивитись на старі світлини. Оскільки в Закарпатті є дуже багато внутрішньо переселених осіб, ми працюємо з ними, щоб розглядити таку обстановку, в яку вони попали, так? Показати і допомогти адаптуватися трошки, відійти від жахів війни. Місцеві влади, скажімо так, землі. І в 1598 році вони збудували кам'яний палац. Заодно реалізовуємо інші цілі. Ми говоримо про культуру нашого краю, про природу нашого краю. Наприклад, сьогодні ми проводимо екскурсію по дерев'яній архітектурі, а також по сакурах Ужгорода, магноліях, які цвітуть якраз в цей час. І ми розказуємо таким чином, ми реалізуємо кілька цілей: краєзнавчу, еколого-просвітню і таку терапевтичну, скажімо так, психолого-терапевтичну ціль. Ми приїхали з Києва, ми не біженці, незважаючи на те, що зараз іде війна, а ми приїхали подивитися місто, незважаючи на такий трудний час. Чи подобається вам Ужгород? Так, дуже. Гарне, дуже автентичне місто. Плюс дуже зараз гарний період для відвідань, бо весна, все квітне і сакури, які почали розквітати зараз в місті, вони просто проводять у нас такий екстаз. І коли ти йдеш по місту, то тобі здається, що все спокійно, що зараз зовсім такий мирний час, що ніде, зовсім ніде немає ніякої для нас поганої ситуації. Так, дуже гарне місто, дякую. Навколишнє середовище і до цього часу в 20-21 столітті дуже страждало від індустріального впливу, а в наш час в Україні воно ще страждає дуже від війни. І я думаю, всім відомо, що воно тепер не в найкращому стані, і люди, і довкілля, і надіємось на перемогу, звичайно, і на повну працю по відновленню довкілля в майбутньому. Безумовно, мене турбує багато проблем, які є в Ужгороді. Зокрема, певна невідреставрованість якихось будівель, якихось кварталів. От. І, безумовно, я цікавлюся екологією, мене це турбує. І проблематика екології, яка теж, ця проблематика є в Ужгороді, але вона не тільки в Ужгороді є, вона по всьому Закарпаттю є. От. І сортування сміття, і пластик, от. І багато ще невирішених екологічних проблем. Чи турбує вас питання екології і що саме вас турбує найбільше? Питання екології турбує дуже-дуже. Якийсь час там, тому, не дуже давно, ми теж займалися громадською однією організацією тим, що пробували заборонити в Україні їздити автомобілем тих, які було дуже багато викидів. Так, дуже. Бо питання екології – це питання життя. Мама, я Добре, дякую. Як вас звуть? Я Ірина. Дякую. Багато є американських екзотів. Ну, перед тим,